7 глава з 1 вірша. Добре ім'я лучше дорогої масті. І день смерті, і дня рождення. Добре ім'я лучше дорогої масті. І день смерті, і дня рождення. Ну, добре ім'я це сохранить на себе через все життя. Коли ти говориш і робиш, обіцяєш і виконуєш. Коли ти завжди стараєшся ходити перед Богом в добрій совісті. Людина має добре ім'я, так? Добре ім'я лучше дорогої масті. Якби людина намазалася якимись запашними всякими мазями, так? І в неї добре пахло, то добре ім'я лучше дорогої масті, якби ти там не намастився. Ну і про масті можна говорити теж багато, але добре ім'я лучше дорогої масті. І день смерті, і дня рождення. Чого день смерті лучше дня рождення? Що людина народилася і ще непонятно, на що вона народилася. В якій каже, лучше я, як не бивший, і чрева перенесений був у гроб. Родився на страдання чоловік, да? Тобто, ну, і якийсь там, скажімо, пів життя прожив добре, а потім прийшли тяжкі випробування в його життя, в його долю, втратив все, що мав, дітей втратив, майно втратив, здоров'я втратив, і життя його наближалося до могили. І каже, прокляв Іо день свого народження. Прокляв. Тобто, людина народилася, каже, і він говорить такі слова. Це книга Йова. Книга Йова. Ми так само знаємо за день народження Ірода. Кому свято, да, а праведники страдають від такого свята. Третя глава Іова. «После того відкрив Іов уста свої і прокляв день свой, і начал Іов і сказав, погиб день, в который я родился». Не погиб, а погибний день, в который я родился, и ночь, в которую сказано, зачался человек. День тот да будет тьмою, да не взыщет его Бог свыше, и да не воссияет над ним свет, да омрачит его тьма и тень смертная, да обложит его туча, да страшатся его, как палящего зноя. Ночь-то да обладает ею мрак, да не сочтется она в днях года, да не войдет в число месяцев. О, ночь-то да будет она безлюдна, да не войдет в нее веселье, да проклянут ее проклинающий день, способный разбудить Левиафана, да померкнут звезды рассвета ее, пусть ждет она света, и он не приходит, и да не увидит, она ресниц денется. За то, что не затворила дверей чрева матери моей и не сокрыла горести от очей моих. Для чего не умер я, выходя из утробы, и не скончался, когда вышел из чрева? Зачем приняли меня на колени? Зачем было мне сосать сосы? Теперь бы я лежал я и почевал, спал бы, и мне было бы покойно. С царями и советниками земли, которые застраивали для себя пустыни, или с князьями, у которых было золото, и которые наполняли домы свои серебром, или как выкидыш сокрытый, я не существовал бы, как младенцы, не увидевшие света. Там беззаконные перестают наводить страх, и там отдыхают истощившиеся в силах. Там узники вместе наслаждаются покоем и не слышат крика приставника. Малый и великий там равны, и раб свободен от господина своего.
на что дан страдальцу свет и жизнь огорченным душою, которые ждут смерти и нет ее, которые вырыли бы ее охотнее, нежели клад. Обрадовались бы до восторга, восхитились бы, что нашли гроб. На что дан свет человеку, у которого путь закрыт и которого Бог окружил мраком? Вздохи мои предупреждают хлеб мой, и стоны мои льются, как вода. Ибо ужасное, чего я ужасался, то и постигло меня, и чего я боялся, то и пришло ко мне. Нет мне мира, нет покоя, нет отрады, постигло несчастье. Комусь живеться на землі добре, да? А хтось родився на страдання, всю життя страдає. Є люди, які від самого народження і вже починають розуміти добро і зло, і вже страдають. Вже страдають, мучаться. І якби постійно вони не знаходять в житті якоїсь радості, отради. І більшу частину свого життя вони проводять в мученнях. Я зустрічаюся з різними людьми, чи там в колонії на пожизненному, там спілкуюся з людьми. Це люди до кінця свого життя, вони будуть знаходитися там до дня своєї смерті. І умови життя важкі, і якби подивитися на своє життя, ну це ще не саме страшне, скажемо. Є ще тяжчі речі, коли люди мучаться в агоніях тяжких, а в муках, в страданнях душевних, фізичних. Люди мучаться, люди страдають. І таке питання, чого я взагалі прийшов в цей світ? Нащо мені, чого мене там, я не помер, не був викидишом? І от... Є одне місце писання, що написано, що людина народжується для того, щоб як іскри устремлятися вгору. Тобто людина, яка страдає, вона завжди буде що? Слізить її око буде до Господа. Або людина ожесточається, буде проклинати свою долю, своє життя. Каже, день смерті лучше дня рождения. Тому що прожите життя, да, і кінець життя, воно якби определяє, куди людина пішла, як вона жила, і да, якщо вона навіть була грішник, якщо він обратився до грішних путів своїх, да, і обратився до Бога і став робити добро, він буде помилований. А праведник, який робив добро і розвратився в кінці свого життя, всі діла добрі його, йому не припомняться. І Господь запитує народу свого, ви кажете, що путь Господній неправий? Каже, ваші путі неправий. Я пам'ятаю, колись поздравив одного чоловіка цим віршом, він на мене обідився. Каже, що ти мені бажаєш? День смерті лучше дня народження, да? Він не зрозумів, да? Він не зрозумів. Людина хоче, що добре прожити життя. А Слово Боже каже, взирає на кінчину їх життя, да? Подражайте вірі їх. Якщо людина була вірна Богу духом своїм, яка надію клала на Господа завжди, в усіх трудних іспитаннях вона виходила разом з Господом, вона не йшла на компроміси з совістю своєю, вона не зраджувала людині собі, навіть з ворогами вела себе, так як написано тут, да? То така людина увінчається успіхом. І каже, взирає на кінчину житті, каже, подражайте вірі їх. Значить, подражати вірі, то дивитися, на, є певні приклади, да? І ми читаємо Євреям, 11 розділ, і там нам дані приклади людей, які в вірі перебували, да, і яких життя закінчилось на земне в стражданнях, в муках, смерть.
Але вони були вірні Богу духом своїм, і вони що, не зрадили ні вірі, ні Господу, ні собі. Добре ім'я лучше дорогої масті, день смерті, дня рождення. Лучше ходити в дом плач об умершим, нежели ходити в дом піра, ібо таков конец всякого чоловіка, і живучий приложить це к своєму серцю. Значить, лучше ходити в день плача, да, якщо в когось похорони, а в когось свадьба, да, і я думаю, куди мені краще йти, то сходи краще на похорони, чим на весілля. Да? Бо, каже, така людина приложить щось до свого серця, а весілля, дай Бог, ще буде. Лучше ходить в дом плача об умершим, нежели ходить в дом пира, ибо таков конец всякого человека, и живой приложит это к своему сердцу. Коли людина на похоронах, вона розуміє, що прийде для неї день, правда? Людина дивиться, тому що людина, яка не буває в домі плача, вона думає, що її дом на тисячу років. Вона буде жити, і життя їй не закінчиться, бо вона дуже багато благ має. Вона має преимущество над другими людьми, владу над другими людьми. І їй кажеться, що надміння своєм, в своїй гордості, вона каже, ну так, звеличується, і людині кажеться, що вона її нічого не поразить. Сєтування лучше сміха. Що таке сєтування? Людина сєтує, да? Людина сєтує, людина в тяжких обставинах життя, людина в сєтуванні знаходиться. Но каже, сєтування лучше сміха, тому що при печалі лиця серце робиться лучше. З такою людиною краще розділяти хліб, краще прийти до такої людини попросити, вона щось дасть, чим до багатої, яка принизить тебе, да? І пошле тебе від себе ні з чим. Серце мудрих в домі плаче. Серце мудрих, тобто мудра людина, тобто вона вибирає йти в дом плаче, чим йти в дом піра. Да? Це мудра людина. А глупа думає, та яка ж вона мудра, да? Я мудріший. Нащо мені йти похорони? І ти в дом плаче, де біда, горе. Серце мудрих в домі плаче, а серце глупих в домі весілля. Ну, ми можемо определяти свою сущність, які ми, що ми більше любимо, до чого наша душа стремиться, і можемо міняти відношення до того. Але чи хочеться людині вибирати те, що не хочеться, правда? Колись мені таке було слово, і зберіть то, що не хочеться. Я так задумався, чого я маю вибирати, що не хочеться. Ми всі хочемо робити те, що нам хочеться, правда? А не те, що не хочеться. Хтось мені так прогорив прямо в дусіка. І збери те, що не хочеться. Я задумався, думаю, що ще таке? Я зрозумів, що це слово від Господа, але не зрозумів, як його зрозуміти. А потім поняв, є речі, які мені не хочеться робити, да? Молитися за обіжаючих не хочеться. Благословити тим, хто мене ненавидить, не хочеться. Благословляти тих, хто мене кляне, не хочеться. Дати, ну, взайми і забудь, що він мені щось должен, мені не хочеться. Я хочу пам'ятати і ждати, коли він мені віддасть. А мені, коли даєш, то не чекай нічого назад, да? Заповідь. Як вона говорила, а хто так живе? Ну, я не знаю, хто так живе. Так, навіть, ми маємо жити, ні? Це заповідь, як Христос сказав, якщо любите мене, виконайте заповіді мої. Це заповідь Ісуса Христа. І щоб покоритися вірі, покоритися Слову Божому, все не так просто. Я почув, і я вже покорився, і все поняв. Да? Є люди, які до сих пор тримають серце своїх людей, які винні, да, і не можуть їм простити, відпустити їх.
Хоча я думаю, що вони їм не вернуть нічого. Самі мучаться і других мучать, ні? Каже, ви відпустіть змучених на свободу. Ну не віддасть він тобі, відпусти його, помилуй його. І недавно така була ситуація в мене. І людина все мене просить, щоб все, якби я йому ну, понизив певну ціну за щось, да? Я йому понижую, потім собі думаю, слухай, ну, чоловік обмаглів вже, правда? Але така приходить думка, да? Я хотів би, щоб з вами поступали люди, так поступайте з ними. Якби ця думка не прийшла, я б більше не понизив би. Ну, з цією думкою я понизив іще. Чому? Тому що є момент, тобто не просто так, а просто слово прийшло в серце. І Петро згадав, що Христос так колись говорив, оце слово прийшло йому, да? І він так поступив. Є моменти, коли ми, ну, в нашій власті, а є момент, коли Господь говорить в дусі, да? Промовляє тобі слово, згадується тобі слово, да? І мені згадало слово. І як хотіли б, щоб з вами люди поступали так, і ви поступаєте з ними. То думаю, раді Господа, я відпущу йому ще, да? Раді Господа. Якби Господь щось сказав і більше, то, ну, а що воно мені, правда? То хай буде так, як Господь хоче. Але це, ну, не просто, да? Бо, ну, ми всі хочемо бути виграші, але не в програші, так чи ні? А оказатися в програші, раді Христа, це благословіння, правда? Покоритися вірі, покоритися слову. Лучше слушать обличення от мудрого, нежели слушать пісні глупих. Ну, все хорошо, ми спасені, слава Богу. Ніхто не відкриває нашого беззаконня, наших гріхів. За них не говорять, говорять тільки хороше. І каже, пророки твої не відкривали твого беззаконня і твого гріха, яке б відвело тебе від плена чи від вбивства мечом. Бо ти слухав лесное, ти слухав те, що ти хотів чути, але ти не слухав обличення, як ми читаємо за Ахава, да? Ахав каже, цей чоловік про мене нічого доброго не говорить ніколи, а тільки лихе. І Ахаву не подобався такий пророк, правда? А Господь йому говорить, звірніше цей, не Міхей, а Ісафат каже, не говори так, царі. Він так бачив, він так розумів, і в нього було 400 пророків, які йому пророчили те, що він хотів слухати. І каже, прийде время, коли здраве учення вже приймати не будуть. Ну, по своїм прихотям будуть збирати учителів, які би відстили їх слуху. Від істини відвернуться і будуть слухати басні. Чому? Тому що люди хочуть, щоб їм говорили, ну, солодке, лісне, щоб не викривати їх беззаконня. Але я пам'ятаю людей, які дуже не любили, коли їх їм говорили такі речі, то так акуратно, приїскуєш слова, щоб не задіти крепко. І все одно він почувствував щось, і такий вже нрав такий, починає тебе поносити. Чого? Тому що не хоче согласитися з цим словом і відділитися від того, що в нього є лихого. І з чим він согласний жити, його таке життя устраює. Його не устраює переміна характера свого, переміна відношення до людей, до Господа, його не устраює це. І навіть говориш так акуратно до нього, щоб ну, не задіть крепко. Як написано, екклесіаст приїскував ізящне зречення. І слова істини записані вірно. Правильно написав. Але приїскував так, щоб, знаєте, воно, людина могла зрозуміти, щоб не задіти крепко людину. А так говорив, щоб ну, людина могла розважати над своїм життям. Ми читаємо, Якова там прямо говорить до віруючих людей, він каже, перелюбники і перелюбниці, хіба не знаєте, що дружба з світом – це ворожнеча проти Бога? Він прямо рубає так, як воно строго облічає.
Лучше слушать обличение мудрого, нежели слушать песни глупых. Потому что смех глупых тоже, что треск тернового хвороста под котлом. И это суета. Потому что смех глупого тоже, что треск тернового хвороста под котлом. Мы берем хворост, да, кладем в огонь. Он быстро воспламеняется, да. Від нього велике пламя, швидко розходиться тепло і швидко пропадає. Так чи ні? Ми згадуємо, коли апостол Павло взяв хворосту, і коли клав його на огонь, то оттуда вийшло що? Змія. І повісла в нього на руці, вкусила його, пустила яд свій туди йому, да? І він її стряхнув в огонь, і каже, не потерпів ніякого вреда. Каже, якщо що смертоносно вип'ють, не повредіть їм. Да? Чого? Якщо ти праведник. Якщо твоя праведність по вірі, якщо то лиха тобі не станеться. Але є моменти, коли ми можемо знаходитися біля глупих людей. Є моменти, коли тільки що вони збігли такої катастрофи, да? Кораблекрушення було, вони хто на чому добралися, вроді би спаслися. Це були люди, які були узники, вони знаходилися на цьому кораблі і плили в своє місце, де мав звершитися над ними ще суд. Да? Так і нічого не поняли. Случилася біда по дорозі. Спаслися хто на чому, як Павло казав, що ангел Бога, якому незмінно служу, явився мені цю ночі і сказав, не бійся, Павло, Бог дарував тобі всіх пливущих, тобі дарував. Вони всі обречені, але тобі дарував. І раді тебе я помилую цих людей. І от вони вийшли на берег, і вже радість, весілля, да? Вже забули, що було, ніхто й ніякого виводу не зробив над тим, що сталося. Так буває в житті, да, людей. Приходять певні потрясіння в життя, біда, люди попадають на дома милосердя, вроді би і збігли якось там, щоб трохи, може, вже б не було б, правда? Але оказалось помилувані, все, і не скористалися. Але знов зробили глупость. І написано, скільки не товчи глупого, ну, пістом в ступі, нечистя його так від нього і не відділиться. Тому що приходить спокуса, і людина все одно йде за похотями своїми, за бажаннями серця свого, да? За те, що в її плоті є, влече її, вона йде за цим. А як, щоб не йти? Ми там читаємо в Йова те саме таке місце, де написано, каже, чоловік полагає приділ тьмі. Да, людина каже, хватить, більш не хочу. Якщо людина поклала твердо в своєму серці і сказала ні, то вже ні. Я пам'ятаю, один чоловік на суді, йому дали срок, не маленький срок дали, але він же там на суді поклав, вже говорив, я вийду звідси і одразу піду до віруючих. Він досидів, по-моєму, 7 років, чи скільки він одразу вийшов і одразу пішов до віруючих. Чому? Бо він поклав в своєму серці. Він поклав приділ тьмі, хватить. Більше так жити не буду, не можу більше так жити, не хочу так жити. Все надоїло, все. Нема житті в цьому, нема радості, нема втіхи ніякої. Ні в чому гріховному. Людина кладе приділ, все, хватить жити. Я готов померти і жити для Бога. Свого часу я був готовий йти в келью. Мені було 30 років, готов був там палити ті свічки. Жити в затворничестві тільки раді того, щоб не попасти мені в пекло, щоб не попасти в ад і там не мучитися, тому що я боявся того, що я мучусь тут і ще там мучитися. І я не хотів цього. І я собі поклав серце, і Бог бачив моє серце і привів мене до Христа, привів мене до віруючих людей. І написано, увірували всі, які були предоставлені к вічній житті. А хто їх предоставив? Дух Святий. І Христос каже, ви б не прийшли до мене, якби вас не привлік хто? Отець. Тобто Бог нас привлікає, ми не самі собі прийшли там. Да, є, ви попали під заклик,
ви попали в сітку Божу, але ви можете вирватися, ще не крепко вона тягне, правда? Ще можна вискочити, поплити свободне плавання. Мало що ту сітку колись на берег витягнуть, ні, переберуть. Добре зберуть посудину, а лихе викинуть геть. І каже, там сини царства будуть низвержені в тьму внішню, де буде плач і скрегіт зубів. Но питання в тому, якщо я щиро оприділився по життю, я вирішив собі в серці, і я собі зробив вибір, то хто мене може поколібати в цьому, коли є рішення? Які б спокуси не прийшли, я всегда кажу «ні». Якщо я вже розумію, що це мене може відділити від Господа, я кажу «ні, цього більше робити я не буду». Так, ми всі багато грішимо, ну согрішаємо, каже. Не грішимо, согрішаємо. Бувають моменти, де ми не зорієнтувалися, де ми зробили помилку, ми погрішили, ми не справилися своїм емоціональним станом. Буває. Але свідомо ми на гріх не йдемо. Будучи нескушами, ми не йдемо предавати Христа, не йдемо за якимись гріховними насолодами. Того нема. Тому що людина, яка народжена згори, вона не грішить, а хранить себе і лукавий, не прикасається до такої людини. Тому що вона твердо в своєму серці каже, ні, хватить. Більше так не буде. І ми випробовуємося в житті. І Христос, коли говорив людям, то вони після певних слів, які вони чули, вони відходили від нього. Коли апостол Павло проповідає в Діях апостолів, 28 розділ, він їм говорить за ожесточення серця, за те, що вони мають очі і не бачать, вуха не чують, серце не розуміє. Після цих слов вони відійшли, будучи незгідними між собою, маючи якісь... А я ні з ким спорити не хочу, нічого доказувати не хочу, я вибір свій зробив. І щоб там не було, я піду цією дорогою. Потому що сміх глупого теж, що тріск тернового хвороста під котлом. І це суета. Притісняє других, мудрий діляється глупим. І подарки портять серце. Притісняє других, мудрий діляється глупим. Якщо взяти книгу «Парапаламінон», і почитати за царя Асу, то там описується його положення, 16 глава, 10 вірш. «І розгнівався Аса на прозорливця, на пророка, якому говорив слово Господнє. І розгнівався Аса на прозорливця, і заключили його в темницю, так як за это був в роздраженні на нього, зачепило чоловіка, да? Буває, що нас чіпляє теж, правда, щось? Хто чоловік сказав, мене так зачепило, а питання, чого тебе чіпляє? Пам'ятаєте, як Давида зачепило, коли ми розказали притчу про одного чоловіка, який мав одне ягнятко, да? Воно в нього на грудях спало, з рук його їло, прийшов до багатого гость, він пожалів свого стада взяти, взяв одну овечку бідняка. Каже, сильно розгнівався Давид на того чоловіка, каже, смерть тому чоловіку. А пророк каже, це ти той чоловік. Судячи друг, робить те саме. І ми часто, нас може визивати емоції, якась, те, що ми чуємо, чи що, то як це могло бути, як зараз там на углі там аварія, я там зайшов, взяв кави. І з чоловіком говорю, він каже, колись я так само їхав, так прямо в стовп їхав, череп розломився, витікло дуже багато крові, дурної, каже. Але Бог помилував, каже, і досі віруючий. І можна подивитися, ми там ділянки, о, як це можна було, там те чи інше, правда, ми возмущені, коли той чоловік. Що возмущається, що тобі не вміщається, як це може бути, що то за влада, що то за люди, ти той чоловік, що не розумієш цього. Ні.
Бо глупий, нема смисла стільки, щоб порозуміти. Каже, чи не обман в руці моїй? Куди я йду? Як я дивлюсь на людей? Як я реагую на людей? І я думаю, що це всі вони такі негодяї. І сам не розумію, що я по відношенню до них я такий самий, як і вони, негодяї. І каже, винь спочатку бревно з ока твого, тоді побачиш, як і сучок удалить із глаза брата твого. І розгнівався Асу на прозорливця, і заключили його в темницю, так як за це був в роздраженні на нього. Притісняв Аса і некоторих із народу в то время. Притісняв. Тобто був мудрий, цар Аса був мудрий чоловік. Дуже хороший був перед Богом. Слухався Господа, довіряв йому. Але прийшов час, надмився. Наче притісняти людей, наче зневажати, наче надіятися на мисцю свою, а не на Бога. І заболів Аса на 39-му році свого життя, а на 42-му помер. 3 роки Господь його чекав, що Аса покається, зрозуміє своє положення, але Аса не зрозумів. Чого? Ожесточення серця, да? Господь каже, дивіться, не жесточіть сердець ваших, як в день ропота. День спокуси. А чого це? А за що це? А на що воно мені треба? Де спокушали мене батьки ваші, каже, 40 років. І бачили руку мою, чудеса мої, але так і не врозумилися. Так і нічого не поняли. Вникай в себе, в науку Божу. Так поступай, ніколи не приткнеться. Але так, каже, відкриється свободний вхід. Коли не забув про очищення попередніх своїх гріхів, які були в невіданні, ми часто не відаємо, що ми робимо. Ми вже думаємо, що ми вже Біблію знаємо, що ми щось розуміємо, а наша реакція на ті чи інші речі, ми розуміємо, що ми не праві. Так чи ні? Приходить момент, і слово знову нас докоряє, і там, ми бачимо, ми не праві. Ми каємося перед Богом, ми не захищаємо себе, ми не виправдовуємо себе. Ми кажемо, Господи, винуватий, що я можу сказати? Ти моє оправдання. Що я буду? Оправдаюсь перед Богом. Мене є той, хто мене оправдує. Мені тільки треба признати свою вину. І Господь каже, тільки признай свою вину. Як людям тяжко признати вину? Людям свойственно перекладують вину на когось другого. Да? І Адам каже, це жінка, яку ти мені дав. Це ти, Боже, винуватий. Ну, якби ти не дав мені жінку, ну я тобі дав як помічницю, щоб їй було краще. Жінка, що ти зробила? Це змій мене спокусив. А я ж тобі дав волю вибирати. Я дав вам волю, я вам сказав, що робити і чого не робити. Змій мене обманув. З кого спрашувати? З Бога, правда? І Бог іде свого сина в жертву за гріх, викупає нас від гріха і смерті. І заступається за нас перед самим собою святий за грішних. Можемо почитати трошки більше, да? Нон з першого вірша. В 36-й год царствування Аси пішов Вааса, цар ізраїльський, на Юдею і почав строїти раму, щоб не дозволити нікому ні уходити від Аси, царя юдейського, ні приходити до нього. І виніс Аса серебро і золото і сокровищі з дому Господня і дому царського, і послав к Винодаду, царю сирійському, жившому в Дамаске, говоря, «Союз да будет между мною и тобою, как был между отцом моим и отцом твоим. Вот я посылаю тебе серебро и золото, серебра и золота, пойди, расторгни союз твой с Васою, царем израильским, чтобы он отступил от меня». И послушался Винодад царя Асы, и послал военачальников, которые были у него против городов израильских, и они опустошили Йон, и Дан, и Авель-Маим, и все запасы в городах Нефалимовых. И когда услышал о сём Винодад, Васа, то перестал строить раму и прекратил работу свою. Аса же царь собрал всех иудеев, и они вывезли из рамы камни и дерева, которые употреблял Вааса для строения, и выстроил из них Геву и Мицву. И в то время пришел Анани, прозорливец,
Каче царю Иудейскому и сказал ему: «Так как ты понадеялся на царя Ассирийского и не уповал на Господа, Бога твоего, потому и спаслось войско царя Ассирийского от руки твоей. Не были ли ефиопляне и ливяне силою большую и с колесницами и всадниками весьма многочисленными? Но как ты уповал на Господа, то Он предал их в руку твою. Ибо очи Господа обозревают всю землю, чтобы поддерживать тех, чье сердце вполне предано Ему. Безрассудно ты поступил, теперь за то отныне будут у тебя войны». И разгневался Аса на прозорливца и заключил его в темницу, так как за это был в раздражении на него. Притеснял Аса и некоторых из народов в то время. И вот деяния Асы, первые и последние, описаны в книге царей иудейских и израильских. «И сделался Аса болен ногами на 39-м году царствования своего, и болезнь его поднялась до верхних частей тела, но он в болезни своей взыскал не Господа, а врачей. И почил Аса с отцами своими, и умер на 41-м году царствования своего, и похоронили его в гробнице, которую он устроил для себя в городе Давидово». Вот такой конец человека. Хотя в другому місці там сказали, що не було такого царя. У 15 глава можна ще прочитати з першого вірша. Давай пропомину. «Тогда на Азарію, сина Дедова, сошел Дух Божий, и вышел он навстречу Асі и сказал ему: послушайте меня, Аса, и весь Иуда и Вениамин. Господь с вами, когда вы с ним. И если будете искать его, он будет найден вами. Если же оставить его, он оставит вас». А як Господа искать? Надо от всего сердца шукать, да? Якщо шукаем від всего сердца, то найдем. Можно сказать, я знаю, Господь зі мною, да? А можно просто не балакать, а знать, что не зі мною. Завжди. І в будь-який момент він мені дає пораду, руководить моїм життям, бо я його взискав. І коли люди взискали Господа, то в них мир приходив. Коли людина знайшла Господа, їй було мирно. Мир приходив, вороги переставали, тому що Господь поставив де оборону. І ніхто не йшов війною на того царя, тому що він взискав Господа. Він робив угодне в очах Господа. І так само в нас багато війни, правда, в душі нашій, багато боротьби. Якщо ми взищемо Господа від всього серця і покоримося вірі, покоримося Слову Його і будемо слухатися Його, незважаючи на те, що ми там з нами розуміємо, довіримося Господу своїм життям, то Він дає нам мир і Він дає спокій. І тоді в людині закінчується ця боротьба. А чому люди так довго борються і не можуть ніяк успокоїтися і прийти до миру, тому що люди противляться Слову Божому, вони не соглашаються з ним. Вони все одно шукають своїх путей, свою дорогу, кожен хоче йти своїм путем. І через то мають проблеми, знов біда, знов переживання. А написано: твердо духом ти храниш в совершенно мірі. Мір Божий, який превыше ума, соблюдет ваші желання во Христі Ісусі. Відкривайте свої желання перед Богом, да, і мир Божий, який превише ума. Тобто, як добре з Богом мати близькі відносини. Як добре покорятися Йому і ти завжди вибирати те, що Він каже. Хоча, вроді би, і мелочі, да, але прийшло на серце, поступися. Ну, що тут такого великого? І можна було ж не поступитися, правда? І можна було сказати: ні, впертися, я сказав, а я сказав, менше не буде, отака буде ціна, я сказав. Але Господь каже, ще Його слово є, правда? Він каже: поступися тут. І є боротьба, ну я ж сказав, правда? Цар Ірод сказав, все, і не відступив від свого слова, відрубали голову Іоанну, праведнику, неправедні, да? І можна запертися, як добре чути голос Божий в своєму серці, поступися. Я хочу, щоб з тобою люди поступали, так з ними поступай. А куди знати, це по вірі чи не по вірі? Кожен сам розбирається в собі. По вірі чи не по вірі? В
Хтось може, як хоче розсуждати, хто як хоче, так хай собі розсуждає. Але людина, яка так поступає, вона має знати в собі, чому вона так поступає, чому вона так зробила. Так чи ні? І людина буде мати радість, і каже, в цю радість серця не вмішається посторонній, тому що людина цього не постороння людина цього не зрозуміє, що ти пережив, які ти маєш відносини з Господом, наскільки ти йому користься, і яку ти маєш велику пользу від цього. Ти маєш мир, спокій, і в тебе є надія завжди. Ти зберігаєш надію на Господа, що він тебе не оставить, не залишить, не покине. І ти каже, сміливо говоримо, Господь мій помічник, і не убоюся. Що зробить ми? З голоду здохнете. Будете їсти один одного. Каже, не слова це. Це що, Господь сказав, що то ти там так надриваєшся крепко. І каже, один раз сказав Господь, я два рази почув. Якщо Господь говорить, то я буду коритися. Якщо люди будуть, то люди такі, я не є чоловікоугодник, і коритися людям не буду. Ну, ми коримося людям, начальникам, правда, в доброму, коли нам кажуть, там зроби. Є начальник, який каже, коритися не тільки добрим, а й лихим. Є лихий, і коритися і лихому. І от нам непонятно, але знаєте, кротость покриває багато проступків. Тобто людина, яка кориться, як Анна, да, вона кротко відповідь дала начальствуючому в Домі Божому, який сказав, іди протрезвись від цього вина. Він її оскорбив, він її обідив. Він не вислухав її. Він вже звинуватив її. Вона прийшла в Дім Божий Богу поклонитися, а він її зневажив. Той, хто мав її підтримати, взяв і зневажив її. Але вона відповідає йому кротко, каже, я не п'яна, я скорблю, я маю певні переживання. І до цього часу я зливала своє серце перед Господом, свою душу. Йому стало соромно, він каже, ну йди, Господь виконає бажання твого серця. Ви знаєте, як добре почути це від людини, яка тебе зневажає. Коли цар, ну, Саул переслідував Давида, щоб вбити його, а той поступив з ним по заповіді і каже, що ти ганяєшся за мною, як за блохою? І каже, я міг тебе вбити вже два рази, да? І в печері, коли ти нужду прийшов справляти, і коли ти в стані був, ми прийшли і взяли коп'є, сосуд з водою біля твоєї голови, а там могли би тебе і вбити, і ніхто б нічого не знав. І закінчили б страдання Давида, переслідування його. І Саул каже такі слова, ти правіє мене, ти будеш царствувати. Тобто, як важливо, щоб тебе благословили уста твого ворога. І це може тільки при виконанні заповідей Божих, коли ти поступаєш з ворогом своїм дружелюбно, да? Коли ти не воздаєш йому злом за зло, руганню за ругань, але коли при певних обставинах життя ти його милуєш, хоча в твої руки не попав не случайно. Бо що сіє людина, то й жать приходиться в житті. І він двічі попадає в руки Давида. Не думайте, що все так минеться, правда? Все міняється в житті. Обставини міняються. Добре, коли нема ворогів, правда? А коли вони є, то все може помінятися. Може прийти якийсь переворот, революція статися, що угодно. І ті, які ти вчора ще читав ніким, прийдуть і повісять тебе на фонарі. Так і було, да, як революція сталася. Вішали князів, вішали своїх панів, вельмож. Розстрілювали, топили. 70 років проливалася кров тут. На правду казали неправда, а на неправду казали правда. Газета була правда, да? А не було що читати. Сплошна брехня, неправда. Що з'їзди, рішення, все во благо людям, а людям краще не жилося, гірше і гірше. І якщо будете шукати його, він буде знайден вами. Якщо ж оставите його, він оставить вас. Господь каже,
да оставит нечестивый путь свой, беззаконник помысли свои, и хай навернется до Господа, він благий, помилує його. Але якщо людина не хоче оставити свої путі, а хоче жити хорошо, вона буде жити хорошо? Не буде. Надо оставити свої путі, якими ходили, свої мислі, помисли. Треба, а як їх залишити, як вони не лишаються, правда? Ну не лишаються, вони приліпли до тебе і воно ходить, переслідує тебе. Чому? Бо нема рішення. Нема твердого рішення, хватить. Все, далі так не буде. Лучше смерть, чим таке життя. І людина, яка твердо вирішила в серці своїм, вона буде випробувана. І коли вона в серці так проговорить цей голос, ти почуєш, ти не підеш на компроміси, ти перебореш любу боль, страждання, тому що ти вирішив для себе. Ти поклав собі в серці, крепко триматися цього путі. І ти підеш. І вже не вернеться назад. Каже, якби вони мали б отечество це в мислях чи в серці своєму, вони б мали б час вернутися назад. Ну не було куди вертатися. І є люди, яким вертатися нема. Куди? А люди, які вертаються назад, вони не мають рішення твердо йти за Господом. Вони щось собі оставляють, вони хочуть ще пожити тут, вони ще собі щось оставляють для себе. І через то мучаться далі і страдають далі. Тому що твердого духом ти храниш в совершенному мирі, чи скажімо, в досконалому мирі. Що мир Божий перевищує людське розуміння. І цій людині добре, яка від цього серця вирішила йти за Господом. Екклесіаста 7:6. Да? Потому що смех глупих теж, що треск хернового хвороста під котлом. І це суета. Діяння апостолів 28:3. Глянем. Цю подію. Скільки в світі є слов, ні одного нема без значення. А Слово Боже, то точно, що без значення тут нічого не написано, просто так, щоб його написати. Воно все має зміст. І коли ми досліджуємо писання, ми можемо щось зрозуміти, про що говориться і про що описується в цих подіях. Екклесіаста 28:3. Ой, Дії апостолів. 28:3. З першого вірша. Спавшись же, бивши з Павлом, узнали, що остров називається Міліт. І наплеменники казали нам немалое чоловіколюбие. Як хорошо, правда? Після такого горя і біди прийшло таке розположення людей і помогли. Каже, іноплеменники, іного племені, да, но велику любов оказали, чоловіколюбие, да? Ібо ні по причині бившого дождя і холода, як часто, коли люди оказувалися в одній камері, да, і православний, і католік, може, і протестант, і там вони були вже, вони вже нічого не ділили там, правда? Бо вони переживали, що тісноту певну, їх страчували однаково, як тих, так і других. І на племінники оказали нам немалое чоловіколюбие, ібо вони по причині бившого дождя і холода, тобто є співчуття. Да? Люди там, ми не дивимося різних, є люди, які мають співчуття до людей, які пережили якусь горе чи біду, і часто навіть оказуючи їм милість, помощ, вони після від тих людей отримували грабіж, вбивство, да? Тому що не знали, яка це людина. І фактично сущність її розкривала, коли ну, все ставало добре, все налажилось, людині приходила думка, і вона із-за того, щоб заволодіти чимось якимось майном їхнім, йшла знову на преступлення, вбивала тих людей. Да? І такі випадки є в житті. Є люди, які щось осознали, щось зрозуміли після цього крушення, що стало в житті. Да? А є люди, які нічого не зрозуміли, так зло і не відділилося від них. І при першій можливості вони ж роблять ближньому своєму зло. Той, який від них без опасіння довірився йому, да, він взяв його жінку звів, він взяв його пограбував, він взяв те, що інше зробив. Хай Бог милує. Якщо в когось таке було, то треба глибоке покаяння, розкаяння за такі речі, коли ти
поступив віроломно. Коли ти людині зробив зло, коли людина тобі робила добро. І на племінники казали нам немало чоловіколюбія, ібо вони по причині бившого дождя і холода розложили огонь і прийняли всіх нас. І огонь – це завжди тепло, це завжди розслабляє людину, на сон клонить, поїли, да? Зігрілися. І починають видумувати дурниці собі всякі, ні? Так написано за ідолопоклонників, коли ми читаємо 42 главу Ісаї, то він каже, бере дерево, да? Часть в пічку кидає, щоб зігрітися, часть бере для того, щоб приготувати собі їжу, жаркоє робить собі, а з другої часті робить собі ідола і каже, ти мій Бог, повергається перед ним, кланяється йому і каже, безрозсудний чоловік, каже, несмислене серце вело їх в заблудження. Тобто люди, коли їм тільки стає тепло і добре, зразу з них щось лізе недобре, ні? Тобто з нашої плоті, що слізе якась дурниця. Господи, помилуй, ми все хочемо краще жити, але щось краще жити не виходить, тому що ми не можемо перебороти зло, яке в нашій плоті. Але людина, яка від цього серця увірувала в Господа, послідувала з ним, вона буде переборювати себе. Незалежно від того, вона цього вже робити не буде. Вона собі поклала границю. Вона має якор в серці своєму, тобто Христа, який не дає їй зірватися знову і плисти в це море бурхливе, життєве. Вона твердо тримається Господа. Розложили огонь і прийняли всіх нас, без розбору. Да? Прийняли всіх нас, тобто люди пострадали і вони їм оказують милосердя, без розбору. Коли же Павел набрав множество хвороста і клав на огонь, тоді ехідна, вийдя від жара, повісла на руке його. Ось таке життя. Буває в житті, що хоч, правда? Але якщо ми по щирості свої щось зробили не так, да? Десь не пропильнували, то Бог сильний нас зберегти. І якщо ми перед Богом чисті, то нічого нам лиха ніякого не станеться. А якщо щось і прийде в наше життя, то Бог десь нам силиться пройти. Тому що Павлу належало бути в Римі. Да? Господь йому сказав, і ти будеш там. І якщо ти йдеш дорогами Господніми, щоб там на цій дорозі не було, Господь доведе тебе до тої точки, про яку він тобі звістив. І нічого на цій дорозі, скільки попасне, ти все пройдеш. Але ти знаєш свій кінець, свій ісход, бо Господь відкривав наперед своїм апостолам, пророкам, відкривав, який їх буде ісход. І вони знали. Як знав Петро, який знаходився в темниці його стерегло 16 чоловік, а він крепко спав, бо завтра його мали що? Відрубати йому голову. Він крепко заснув. Я знаю людей, які були під стратою, їм було присуджено вища міра, і вони були під розстрілом. Але так сталося, що прийшов той чоловік, який зробив це преступлення і здався. У нас був такий один чоловік, якого Бог хрестив духом, в КПЗ, коли він знаходився, там був баптист, який йому проповідував, той увірував, і Бог його хрестив Духом там святим. І коли він молився, то він каже, я чую такий голос, каже, що ти не будеш тут, ти вийдеш на свободу, тебе не стратять. Він каже, думаю, то я вже домолився до того, що в мене якісь галюцинації, він не розумів, що голоса Божого, не розумів тоді, що це голос Божий йому говорить, коли молився. А він каже, Господи, я ж не робив цього преступлення, я маю бути розстріляний. Він був 9 місяців, він вже був засуджений під розстрілом. Його засудили 9 місяців, каже, кожен день його розстрілювали. Двері рипнуть чи що-небудь, він, це страта. 9 місяців. Але прийшов той чоловік, за 9 місяців його не стратили, прийшов той чоловік, який зробив це преступлення, приніс орудія, яке він це зробив. І вони кажуть, іди, вже другого чоловіка стратили, вже його нема. Чого ти прийшов? Його відправляли. Він каже, ні, все, вперся, ні. Це я зробив все, ну судіть мене. Але каже, по щасливій случайності. Да? Ну, говорить, случайності не буває, Бог просто зберіг того чоловіка тоді. І його відпустили, а цього не засудили. Я його питав, говорю,
Що ти іспитував ці 9 місяців, коли тебе було засуджено на страту? Який в тебе був сон? Як ти їв? Да? Коли ти знаєш, що тебе стратять? Людина пережила, тобто велике переживання мала. Да? А Петро ліг і крепко заснув. Завтра йому голову відрубають, а він собі спить. Ні? Прийшов ангел Господній, тхнув його в бік і каже, вставай. Він думав, що він це бачить сон, чи сновидіння, але коли вже вивів його з темниці, залізні ворота самі собою відкрилися, він його вивів і каже, йди. Тоді він зрозумів, що це не сон. Я знаю ще одного чоловіка, який свідковий, якого Господь вивів з темниці. І потім назад завів його. Ну він йому показав, він молився до нього щиро і питав, чи ну, Господь таке може зробити. Він його вивів так само, вивів і потім назад завів його туди. Він небагато часу просидів, його звільнили. Він сам з Абхазії. І так сталося, що він переживав, бо була війна тоді, переживав за свою родину, а вони всі увірували. Так само вже по його молитвам, він молився за них і вони увірували. Тобто це люди, які пережили, щось розказували, да, хтось може вірити, не вірити. Я вірю в всьому, що написано, і вірю в тому, що люди свідкують, говорять. Іноплемінники, коли увиділи висящую на руке його змію, говорили друг другу. Тобто це природно, люди це всі розуміють, правда? Вірно, цей чоловік убійця. Когда его спасшийся от моря, суд Божий не оставляет жить. Правильное рассуждение, правда? Но он стряхнул змею в огонь, не потерпел никакого вреда. Тобто она уже висела, она уже вкусила его, я уже пустила. Да? Они ожидали было, что у него будет воспаление или он внезапно упадет мертвым. Но ожидали долго и видят, что не случилось с ним никакой беды, переменили мысли и говорили, что он Бог. Как может с преступника стать Богом, да? Людина. Как люди могут менять свое мнение быстро? То люди казали, что это боги, а потом побили уже камнями их, да? То тут казали, что то злодей якийсь, вбивця, а тут же кажуть, він Бог. Так що в житті не крепко надійтеся на людей, бо сьогодні вас хвалять, завтра вас поносять. І каже, коли людина хвалить ближнього свого крепко, да, то небагато часу прийде і його порахують вже, як він буде злословити його. Тобто людина, яка хвалить ближнього свого, можна рахувати, що не багато часу прийде, він буде його поносити. І вже якщо дивитесь в житті, що вас крепко хтось хвалить, крепко вас так щось про вас добре говорить, чекайте від тої людини зовсім другої, негативного. Тобто вони, ця людина нанесе вам удар, який ви навіть і не чекаєте, тому що так Слово Боже говорить. Ви такого не наблюдали в житті, ні ще? Дехто вже наблюдав, що коли крепко хвалять, то потім будуть крепко поносити. Коли крепко поносять, то ще може помінятися, будь-що хвалити, прийде час. Якщо встоїте в вірі, якщо будете поступати по заповіді, то прийде переміна так само. Все може помінятися. Через то ми маємо, люди віруючі, які живуть вірою, ми не маємо дивитися так, як нам природно це дано. Да? Ми маємо не по природі поступати і жити, а ми маємо жити по Христу, як Слово Боже вчить. І коли ми приходимо до Господа всім серцем, і покоряємося вірі, і покоряємося Йому, то в житті своєму прийде час і все переміниться. Але треба мати терпіння і дочекатися. Тому що будуть зневажати, будуть представляти як людей нечестивих, як злодіїв. І що тільки не будуть говорити. Чому? Тому що так устроєний цей світ. Але каже, не будь переможений цим світом, але перемагай світ. Чим? Добром. І дуже тяжко робити людям добро, коли вони роблять тобі зло.
але треба покоритися вірі. Да? Я розумію, що людина мене хоче шукати, що людина хоче з мною поступити якось так. Я розумію це, я ж теж людина і теж те саме розумію. Але коли я чую тут і каже, поступися, попроси вибачення, зроби йому те, що просить, то треба робити. Так чи ні? Треба покоритися вірі. І не треба рахуватися з кров'ю і плоті. Мені це не вигодно, мені це неудобно. Та яка різниця? Як воно тобі, правда? Зроби так, як ти чуєш в своєму серці, як Господь тобі промовляє, через слово говорить. Сатана теж приходить через слово говорить. А як зрозуміти цю різницю? Зрозумієш. З часом зрозумієш. Хоча людина її розуміє від початку. Як голос совісті, правда? Який завжди нам говорив, тільки ми його не слухали. Щось видумували, йшли проти совісті, доказували, що ми правіше, ми розумніше, а сталося те, що сталося.